призив виконаний в повному обсязі. Сьогодні до лав Збройних сил відправлено 690 чоловік. Це відправлено в Національну гвардію, це інші військові формування, також Збройні сили України. Початок призову, то в перший тиждень у нас була відправка порядка 250 чоловік. Прийшли всі ті 250, хто хотів служити. Були позитивні такі приклади. От із Польщі людина вернулася, сказала: все, я приїхав, буду служити. Це в нас був такий випадок. І зараз він служить в Старичах в навчальному центрі. Армія, вона загартовує, вона дисциплінує, вона багато чому вчить. Цей період, ти розумієш, хто ти є. Оскільки ми відправили за 3 роки строковиків, всі прийшли, дякують, дякують і ще раз дякують. Нема ніяких інцидентів таких, що були, такого нема, тільки слова подяки.